Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Сьогодні спілкуємося в телемедицині про здоров'я нирки, адже традиційно у 2-й четвер березня відзначають Міжнародний день нирки. Детальніше про те, як зберегти власну систему нефрології, мені розповість нефролог із Волинської обласної лікарні Віктор Дорецький. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Радий вас знову бачити. Ми раніше спілкувалися вже з вами загалом про симптоми, на які вам варто звертати увагу, аби нирки були здорові. Сьогодні поспілкуємося в більш такому контексті сьогодення, в якому живемо, зокрема із війною, яку переживаємо, і багато наших громадян страждають від цього, а відповідно страждають і їхні нирки, як ми з вами поспілкувалися перед ефіром. І ще, що цікаве було до того, як ми вийшли в ефір, це те, що виявляється, цей Міжнародний день нирки щороку має нове гасло. І ви мені про це сказали. Тут теж так само лікарі, я так розумію, адаптуються до тих проблем, які виникають. Розкажіть, яке цього року, на чому вирішили нефрологи зробити акцент у 2023-му? Всесвітній день нирки був започаткований в 2002 році, а Україна до цієї ініціативи долучилася в 2006 році. Отже, можемо порахувати, скільки років ми вже в цій ініціативі. Ну, до того часу, та в принципі до цього, і по сьогоднішній день дуже багато говориться про серцево-судинні захворювання. Але ж в людини все важливе. І очі, і вуха. І нирки в тому числі. Надзвичайно важливий орган, невеликий за розмірами, чомусь подвійний, значить важлива функція, значить потрібне дублювання цього органу. Так от, різні були гасла. І стосувалися і надмірної ваги, і цукрового діабету, і трансплантації нирки, добровільного донорства. А в цьому році світ, на жаль, зазнав в попередні роки різних таких, ну, катастроф. Це і водні повені, вони продовжуються і до цього часу. Далі землетруси, не так далеко в наших сусідів в Туреччині. Далі не треба забувати про спеку в Європі. Це, виявляється, теж має значення, і безперечно війна. Війна, і ще раз війна, яка турбує всіх українців. Отже, в цьому році гасло «Готуємось до несподіваного, бережемо найвразливіше». А нирки – це достатньо вразливий орган. Чому вирішили все ж таки от подібне зробити саме цього року? Можливо, це і самі землетруси ось ці впливали, так? В Сирії, в Туреччині. І бомбування. В Сирії ж теж була війна. І ще і не закінчилася. Будь-яка війна супроводжується руйнуваннями великої кількості будівель, завалами людей. Люди лежать в такому стиснутому просторі, привалені важкими деталями тих будівель. І розвивається так званий синдром тривалого здавлення, чи синдром тривалого стиснення, чи іноземною мовою краш-синдром. Він зумовлений тим, що міоглобін, м'язева тканина, значить, м'язева тканина руйнується, міоглобін потрапляє в кров, нирки хочуть його виділити, елімінувати, і забиваються ниркові канальці, розвивається так звана гостра ниркова недостатність. Внаслідок чого спочатку зменшується сечовиділення, а потім воно взагалі-то і припиняється. Нирки – надзвичайно важливий орган. Приймають участь і в кровотворенні, і в регуляції тиску. Ну і найголовніше, з чим зазвичай пов'язують, це мають видільну функцію. Тобто всі шлаки, які накопичуються в нас в процесі життєдіяльності, вони повинні в нормі виділятися. А в цій ситуації вони не виділяються, настає отруєння організму, і, на жаль, якщо з цього стану людину не вивести, може настати фатальний наслідок. Я правильно розумію, що забивається нирка, виходить ось цими кров'яними тільцями, які утворюються вже, коли ми порізалися, і от воно заживає, так? І ось ці тверді, вони потрапляють в нирку. Молекули міоглобіну мають велику масу, великий розмір. Фільтрація відбувається або не відбувається. Все це залежить від кількох моментів. В клубочку приблизно 60-40
капілярних петель, і вони забиті, нема фільтрації. З чим би це так порівняти? Тобто фільтр забився. Фільтр забився, так. І погано. І нема виділення шлаків. Чи це лікується все ж таки? Зазвичай лікується, майже в 100% випадків. Використовується як консервативна так звана терапія, тобто інфузійна, тобто з допомогою тих самих крапельниць, які люблять так наші пацієнти. Впливає це при цьому ще на кислотність крові, тому що вона теж змінюється, стимулюється виділення діурезу з допомогою відповідних медикаментів. Якщо ефекту від консервативної терапії немає, то вивести продукти азотистого обміну, як і міоглобін, можна з допомогою апаратів штучної нирки. Це потрібна тоді штучна нирка гемодіаліз. Так. Довгий час? Чи це от можна деякий курс пройти, і тоді вже, відповідно, ці фільтра будуть розблоковані? Пане Богдане, слово «курс» – це трохи попахує радянщиною. Це коли хотіли виписати жіночку, то казали, жіночку, ви курс пройшли, тобто вас треба виписати. Кожний окремий випадок – він суто індивідуальний. Ну, але терапія проводиться. Вона все ж таки до кінця життя чи от певний період? Ні. Терапія проводиться до моменту відновлення видільної функції нирок. Це може бути після одної процедури, після двох, після трьох, після п'яти, після десяти. Я навіть в свій час бачив пацієнта, це окрема історія, він, до речі, з Миколаївської області. Це, в нього функція нирок відновилась після 96-го сеансу гемодіалізу. Ого. Якщо сеанс гемодіалізу проводиться через день, то помножте це на два і будете мати цифру півроку. Тобто виходить, що це саме синдром ситуація. Тривалого здавлення, це саме Ні, після нього. В того пацієнта не був синдром тривалого здавлення. Було щось інше. Гаразд, ви ще пожартували про крапельницю, які люблять так. пацієнти. Це, я так розумію, просто більш легкий спосіб подолати так. синдром тривалого так. здавлення. Так. І в більшості випадків він допомагає, наскільки розумію. Не володію статистикою. Ну, з тим, що в принципі, володію. В принципі, володію. Один із чотирьох випадків гострої ниркової недостатності потребує лікування програмних гемодіалізом. Тобто 75% все-таки легші. Все-таки легші і зазвичай консервативно вдається людині допомогти. Це добре, це радує. Ви ще згадували про спеку, говорячи про міжнародний день нирки, про те, що от саме цього року таке гасло пов'язане з різними катастрофами. Що тут впливає? Тому що зазвичай, в принципі, лікарі, і ми з вами про це, здається, раніше говорили, якщо спека, організм, звісно, може втрачати більше вологі, потрібно більше випити води. Чи тут є щось більш глибше і небезпечніше для нашого людського організму і для нирок? Пане Богдане, ви відповіли правильно. Коли висока спека, людина більше втрачає рідини різними способами. Це і більше видихає, більша пітливість. Значить, тим самим вона охолоджується. Це захисний механізм, але втрачається як вода, так і електроліти. Відбувається згущення крові. І через це важливо в період спеки вживати необхідну кількість рідини. Так що ви тут праві були. Чи є щось все ж таки глибше в цьому питанні, от спеки в Європі, те, що ви говорите? Ні. Тобто це лише стосується того, аби кожен з нас дбав про свій водний баланс. Так, так. Так і рекомендують. В період спеки, по-перше, не виходити без зайвої потреби на вулиці, не перебувати під відкритим сонцем, тобто на спеці, і вживати достатню кількість рідини. Далі продовжу вже про катастрофи і про війни, про які ви згадували, що може впливати на здоров'я нирок. Синдром тривалого здавлення – це ось, на жаль, ми були свідками всього, як зовсім нещодавно росіяни поцілили у будинок в Запоріжжі, він обвалився, я так розумію. А Маріуполь ще ж треба теж, згадати. Теж, можливо, в Маріуполі це загадка поки що, скільки там насправді було жертв із подібним синдромом. І в Дніпрі так само, буквально перед тим, теж було дуже і багато Херсон, жертв. І, мабуть, і Харків, і, мабуть, і Сумська область, і Чернігівська, Миколаїв. І Миколаїв. Тут ми говоримо лише про синдром тривалого здавлення, чи це може мати також якийсь довгостроковий вплив на нирки? Зокрема, і пилюкаж, напевно, теж це стосується фільтрації крові, фільтрації взагалі всього, що потрапляє в наш організм.
Пилюка – ні. Пилюка – ні. Ну, я ще хочу повернутися до синдрому тривалого здавлення. Пацієнт повинен тривалий час ще побути під спостереженням, під так званим диспансерним спостереженням лікаря, тому що, на жаль, в світі нічого безслідно не проходить. Тобто, треба поспостерігати як мінімум рік для того, щоб переконатися у повному відновленні всієї функції нирок. Стосовно теперішньої війни, тривале переохолодження. Людей привалило в Запоріжжі. На вулиці ж, на жаль, не спека, де можна було б прикритись бетонними плитами і таким чином від спеки вберегтися. На вулиці прохолодно, вологість висока. Значить, діє фактор переохолодження. Можна заробити або інфекційне ураження нирок, тобто так званий пілонефрит, або так званий тубулоінтерстіальний нефрит, який теж, до речі, може проявлятися або закінчуватись гострою нирковою недостатністю, а можна ще і отримати і хронічний гломерулонефрит. Тобто війна недобре впливає. І не будемо забувати ще про один фактор – про хронічний стрес. А особливо стрес тоді, коли людина зазнала оцих, на жаль, впливів, про які ми тільки що говорили. Будь-який стрес – це пригнічення імунітету, це виділення стероїдних гормонів. Це не добре для організму. Уточню ще безпосередньо щодо переохолодження, тому що, на жаль, українські військові змушені бути там на передовій, в окопах, де холодно, так само вогко, про що ви говорили, вологість підвищена, і на вулиці далеко не тепло. Як тут бути, можливо, можете дати якихось декілька порад, як вберегтися? Чи можуть в даному випадку звичайні гарячі напої допомогти, чи щось подібне? Бо тримай ноги в теплі, я думаю, що всі хлопці знають і намагаються це зробити, але, на жаль, в таких умовах не завжди виходить. Нема чітких рекомендацій з цього приводу. На жаль. Угу. По можливості якомога швидше перезутися, переглянути шкарпетки, змінити одяг, якщо він мокрий і холодний. Інакшого нема. А спеціальних напоїв, чи таблеток, чи ін'єкцій, ну, цього нема, на жаль. Чи ті, які б стимулювали імунітет. Ну, так, чисто теоретично можна порадити так звані неспецифічні адаптогени. Тобто настойка женьшеню, елеотерококу, лимонника китайського. Тобто щось на травах, як чаї. Так, як чаї. То вони трошечки стимулюють імунітет. Угу. Добре, ви називали багато хвороб, цілий перелік того, що може бути у зв'язку із певними застудами, із переохолодженням. Чи можна їх здолати згодом? Тому що ви дуже часто додавали слово «хронічний». Ну, слово «хронічний» в медицині вважається не лише в контексті невиліковності і, так би мовити, постійного супроводу на протязі життя тої людини. А це більше характеризує прояви, бо гострий процес, він такий, знаєте, з багатьма симптомами, вони сильно виражені, хронічні. І ці, до речі, гострі симптоми, вони відносно швидко минають. А хронічний, вони менш виражені, але вони тривають довше, вони можуть з певною періодичністю повторюватися. При багатьох хворобах можна допомогти. При хронічному пілонефриті можна уникнути загострень, або, як ми кажемо, рецидивів. При гломерулонефриті так само їх можна уникнути. Ну, треба дотримуватись відповідних рекомендацій. На жаль, не всі можуть дотримуватися, ми це розуміємо, але сподіваємося на те, що зможуть лікарі по максимуму допомогти тим, хто цього потребуватиме в результаті цих всіх подій. Ми ще з вами спілкувалися про те, що ось такі якісь ниркові недостатності, хвороби нирок можуть впливати навіть на зір. Поясніть, як тут може бути це взаємопов'язано? Ну, тут вплив такий поєднаний за рахунок високого тиску, тому що зазвичай хронічні хвороби нирок, в таких далеко зайшовших чи запущених, скажімо так, стадіях,
значить, вони супроводжуються високим артеріальним тиском, інколи з ознаками злоякісності, тобто з дуже високими цифрами. Це раз. Плюс при цих хворобах розвивається ще прискорено атеросклероз. І уражаються артерії, і не тільки артерії, судинно-очного дна. І це призводить до відповідного порушення зору. На жаль, такі випадки є відносно молодих людей. Я можу як мінімум два пригадати. Це хлопці по 35 років приблизно звернулись через те, що в них погіршився зір. Коли поміряли тиск, виявилось, що тиск 220, там 230 на 140-160. Коли їх обстежили, то виявилось, що в них ниркова недостатність високого ступеня. Гаразд. Тоді, якщо розглядати цей ланцюжок далі, ми маємо проблеми з нирками, наприклад, якісь хронічні, тоді це впливає на серцево-судинну систему, тому що так, може виникнути атеросклероз, тобто забиті судини. Це може впливати на зір, тому що знову ж таки забиваються якісь судинки, які забезпечують зір, очі кров'ю. Що ще тоді може бути теж? У таких пацієнтів якісь порушення, так, надалі ще в організмі. От, що ще може вказувати на те, що проблема не в очах, наприклад, а в нирках все ж таки? Повернуся ще раз до наших молодих людей. Угу. Ну, взагалі, молодості властиво те, що вони не надають якогось суттєвого значення таким малопомітним відхиленням. Ну, коли б зреагували? Коли був би сильний біль? Ясно, що кудись би зверталися. От, звертається тоді, коли порушення зору. Важливо, щоб наші люди пам'ятали, так би мовити, норму. От, в нормі на протязі доби людина виділяє приблизно літра 600, літра 700 мілілітрів сечі. Значить... Але ж ніхто не міряє з мензуркою. Але можна поміряти при бажанні. При бажанні. Так, при бажанні, звісно, при бажанні завести якусь пляшечку і поміряти. Так. Ну, принаймні, можна зауважити якесь відхилення. Або забагато стало, або замало. Це, на це можна звернути увагу. Далі, цей процес відбувається приблизно за 5-6 разів. Тобто, ємкість сечового міхура приблизно 200-250 мілітрів. Помножимо це на 6, та й будемо мати 1,5 літри. Значить, якщо людина частіше ходить в туалет, значить, це якесь відхилення від норми. Якщо рідше, це теж треба задуматись. Хоча це не завжди буде порушенням, відхиленням від норми. Далі, зазвичай люди вночі в туалет не встають. От треба, щоб пам'ятали, що коли людина починає вночі вставати, це вже якесь є відхилення. І в тому числі це може бути першою, найранішою ознакою ниркової недостатності, коли немає жодних інших симптомів. Далі, немотивована слабість. От не працював, а сили немає. Ти просто прийшов на роботу, і воно зразу попадає, зазвичай. Або незначна фізична навантаження, і вже втомився. Угу. Далі, зниження апетиту, блідість. Людина сама може не помітити, тому що кожного дня дивиться в дзеркало, а поступові зміни, вони не помічаються. Але сторонні можуть сказати, от там Петре, Миколу чи Ганю, якийсь ти блідий, може б тобі кудись звернутися. Ну і підвищений артеріальний тиск. Оце головні ознаки. Ну є ще одна патологія, яка спостерігається при нирковій недостатності, це порушення фосфорно-кальцієвого обміну, але це надзвичайно рідко буває, з клінічними проявами. От. Хоча буває. Які тут прояви повинні бути? Патологічні переломи. Тобто десь не так став і зразу поламав. Такий випадок був в одному з наших районів. Значить, людина зламала стегно при незначному якомусь там відхиленні. Не так стало, от так та людина описувала. Потрапляє в відділення травматології, там обстежують, до речі, фахівці виявилися на своєму місці, на рівні, і виявили ниркову недостатність, і людина пішла потім на лікування програмним гемодіалізом. Так що такі випадки бувають, на жаль. Дуже рідко, але бувають.
Ви називали фактори, що якщо людина починає часто ходити в туалет, тобто більше, так, ніж 5 разів, або навпаки суттєво... Більше ніж 6. Більше ніж 6. Тобто. Зазвичай. Або навпаки менше суттєво, ніж 6, якщо прокидається часто вночі, на протязі якого періоду це має бути? Тобто там тиждень, наприклад, якщо так відбувається, тоді вже потрібно йти до нефролога, чи там за декілька днів? Чітких рекомендацій з цього приводу немає. Зазвичай люди вичікують якийсь період, ну, декілька днів. І якщо бачать, що воно не минає, то вони звертаються, і треба, щоб зверталися. А якщо всяко... страшно? Але страшно, можна ще одне скажу. І головне, щоб люди не чекали роками. Бо є такі люди, які вночі встають роками, коли починаєш розпитувати, скільки років, скільки часу ви встаєте. Ой, доктор, та вже 5 років. Де ж ти був 5 років? Якщо страшно, що робити? Бо ви казали, що от крапельниця – це от легкий спосіб, що можна прокапатися, так би мовити, і потім відпустять. Таким легким переляком, скажімо, відбулися. Скажіть, будь ласка, страус як реагує? Коли бачить небезпеку, голову пісок. А хіба небезпека минає від того? Ні. Не треба боятися. Медицина, навіть за моєї пам'яті, це не та медицина, що 40 років тому. Багато вже змінилося. І в наших людей вже багато з'явилося перспектив. І реформи, не дивлячись на війну, вони все-таки йдуть. Змінюється і система охорони здоров'я, змінюється фінансування. Вже наші люди це трошки відчули в минулому році. Розвиваються і впроваджуються нові методи лікування. Тобто зміни йдуть. Ясно, що вони за ніч не відбудуться, але вони є і будуть далі. Ви вже декілька разів згадували про штучну нирку, про гемодіаліз, про те, що це може допомогти, або за декілька сеансів, не кажу те слово, яке ви заборонили казати, ну або ж є люди, яким потрібен гемодіаліз вже до кінця життя. Є. І наскільки знаю, буквально минулого року в Волинській обласній лікарні відкрили повноцінне велике відділення гемодіалізу. Ним можуть скористатися лише от пацієнти, які от безпосередньо перебувають в лікарні, чи приходити щодня? Цікаве питання. Зазвичай будь-який громадянин може скористатися з тої допомоги, яка надається в нашому відділенні. Але я сказав би трошки тут по-інакшому. У нас в області гемодіаліз почався в 1989 році, якщо мені пам'ять не зраджує, здається, в лютому 89 року. Почалося це з міської лікарні. І люди помаленьку накопичувались, потім почали відкриватися так звані міжрайонні центри гемодіалізу. І на сьогоднішній день у нас вже з обласної лікарні у нас 9 центрів гемодіалізу. Лікарня – високоспеціалізований заклад. У нас є різні відділення і гематології, і хірургії, і так далі, і так далі, і так далі. І, власне кажучи, нефрології. І взагалі було б логічним, щоб цей гемодіаліз був і в нас в лікарні. Значить, ми діагностуємо ниркову недостатність, визначаємо необхідність в цьому проведенні гемодіалізу. І дуже часто в нас пацієнти ініціюють, тобто починають лікування гемодіалізом. А потім йдуть на лікування до найближчого до них за місцем проживання центру гемодіалізу. У нас, кажу, в області дуже добре це налагоджено. Ну, максимально наближені центри гемодіалізу до місця проживання людей. І от, власне, наскільки я розумію, і ми про це говорили із керівником лікарні, із паном Олександром Дударем, що відділення гемодіалізу, воно було необхідне і для того, аби проводити пересадки нирок, тобто трансплантації. Це теж досить такий крок, в який рухається, наскільки я розумію, обласна лікарня і безпосередньо ви, ваше відділення. Як тут справа із трансплантацією? Тому що при розмові з одним із лікарів ми почали рахувати про те, що витрати на гемодіаліз є величезні, коли людина постійно, кожні декілька днів приходить на очищення свого організму так званою цією штучною ниркою. І її життя могло би суттєво, якісно покращитися, якби їй просто пересадили нирку від
більш здорового організму, і вона могла би покинути цю щоденну або там кілька разів на тиждень процедуру? Надзвичайно цікаве питання, і воно теж йде в контексті тих змін, які відбуваються в нас в країні. Для того, щоб людині здійснити трансплантацію, її треба дуже сильно обстежити. Я б сказав би так, всесторонньо, умовно кажучи. Треба, щоб вона перебувала в нашій лікарні. Ясно, що вона не може обходитись без гемодіалізу, значить, потрібне відділення гемодіалізу. Тобто, відділення гемодіалізу забезпечує дотрансплантаційний період. Далі, після проведення трансплантації нирки, теж не завжди нирка, як то кажуть, запускається, тобто починає працювати належним чином, і теж потрібно декілька сеансів гемодіалізу. Взагалі, трансплантація нирки – це дуже складна технологія, це не заміна запчастини в автомобілі, та як дехто собі уявляє, це дуже складна технологія. Але, слава Богу, є в нас вже і фахівці, війна, до речі, цьому допомогла. Ну і трохи є трансплантацій за рік. 24. Я так розумію, що плануєте нарощувати цю кількість? Ну, я, по-перше, не зав відділенням трансплантації. Я так не можу планувати. Але елементарні розрахунки, та й, в принципі, реалії життя показують, що щороку на лікування програмним гемодіалізом приблизно йде в середньому 60 пацієнтів. І якби ми робили 60 трансплантацій в рік, то не треба було б нарощувати так звані діалізні місця. Тобто витрати держави зменшилися, а пацієнти отримали повноцінну реабілітацію. Тому що трансплантація нирки – це повноцінна реабілітація. Повноцінна. Ясно, що тут багато всяких аспектів, моментів. Люди дуже цікавляться інколи, а скільки ж то можна прожити. Бо їм кажуть, що в середньому термін функціонування трансплантата там 10, 12, 13 років. У нас є пацієнтка, який трансплантацію зробили в 1986 році. Порахуйте. І вона досі під наглядом, я так розумію? Да. Ну, тобто, і без гемодіалізу? І без гемодіалізу. Це радує таке майбутнє і те, що це можна буде ну, в разі за потреби тут зробити на місці. А як питання із донорами? Законодавчо це, здається, вже намагалися врегулювати і зараз ніби простіше знайти вже врегульовано. Таки, донора. Як це працює на практиці? На практиці ми з Михайлом Степановичем Загрійчуком, це керівник колишній обласного центру трансплантації Київської області, з Київської обласної лікарні. От їх війна якби сюди до нас пригнала. То ми з ним об'їхали всі наші центри гемодіалізу, зустрілися з пацієнтами, які отримали це лікування, і поспілкувалися з ними на предмет виявлення бажання на трансплантацію. Тому що треба бути готовим, як я вже казав, треба бути обстеженим. З іншого боку, виявили так звані родинні пари. Ну, тато, мама, брати, сестри і так далі. І були зроблені, виконані ці так звані родинні трансплантації, але вони мають обмежений ресурс, тобто обмежена ж кількість є. По-перше, не всі можуть в силу стану здоров'я, по-друге, не всі хочуть. Ну, це дуже складне питання. І зараз стоїть питання так званої трупної трансплантації. Законодавчо це все в нас вже врегульовано. Вимагається згода родичів тої людини, яка, на жаль, вже не буде жити. Треба віддати належне нашим волинянам, нашим українцям. Погоджуються, дають згоду, вони розуміють, родича не вернеш, а от завдяки їхньому померлому буде жити декілька людей інших і будуть носити його органи. Так що дякую. Є ще питання про те, що за життя кожен громадянин може написати відповідну згоду на те, що в разі, якщо щось трапиться,
його органи можуть бути трансплантовані, і для цього вже не потрібно буде додатковий дозвіл від родичів. Чи може така свідомість прижиттєва українців, волинян допомогти в розвитку трансплантації, в тому, аби більше людей мали продовжене якісне життя із повноцінною ниркою, а не штучною? Може. Ця робота, ну, на такому підготовчому етапі. Поки що в нас нема реєстру людей, які зафіксували своє бажання бути донорами. Як довго потрібно чекати в черзі, так би мовити, на нирку? По-різному. По-різному я чітко не можу сказати. У нас є от люди, які менше року. Угу. Останні трансплантації – це менше року. Це могло б бути так від 4 до 6 місяців. Це пов'язано з тим, що зростає кількість донорів, чи не так багато тих, хто наважується на таку операцію? Про те, що ви говорили, що ви особисто їздили. Ні, нас багато людей. Нас багато людей виявили таке бажання. Вони пройшли відповідне обстеження. Їхні дані, включаючи заяву про те, що вони хочуть бути трансплантовані, вони внесені в єдину державну інформаційну систему трансплантації, або скорочено ЄДІСТ. Питання в запчастинах, тобто в донорських органах. Я зрозумів і почув. Сподіваюся, що українці ще будуть більш свідомими і все-таки більше громадян зможуть отримати здорову нирку, пересаджену за допомогою трансплантології. Радує те, що тут на Волині місцеві лікарі абсолютно вже здатні робити такі операції. Хоча ви сказали, що це досить складно, а не так, як поміняти запчастину в машині. Це точно. І ще одне, можна я так, скажу? Так, звичайно. Ще була в нас завжди проблема з посттрансплантаційним забезпеченням. Проблема вирішується на державному рівні, і найближчими місяцями вона буде вирішена. Значить, люди будуть отримувати необхідні їм посттрансплантаційному періоді ліки через мережу аптек, які уклали угоду з Національною службою здоров'я України. Їм не треба доїхати до Луцька, щоб отримати. От в Ковелі та в Ковелі, в Камені та в Камені. Це буде зручно, особливо це в холодний період має значення. Так, в процесі підготовча робота йде, це не буде завтра, але це буде найближчими місяцями. Тобто це рецепт від лікаря і з ним можна йти безпосередньо рецепт, в аптеку? Рецепт буде готуватися так званим трансплант-координатором, він буде мати електронний вигляд. Зрозуміло. Дякую вам ще раз за нашу розмову. Бажаю успіху у вашій роботі і аби якомога більше ваших пацієнтів змогли би відмовитися від штучної нирки, а жити повноцінно і от через багато-багато років просто приходити і радувати вас тією роботою, яка була зроблена. Ви знаєте, колись одна пацієнтка, молода особа, приїхала і мені сказала таку фразу, яку я запам'ятав на все життя. Ви не уявляєте, яке це щастя попісяти на унітаз. Бо до того часу сечі не було. Нашим громадянам бажаю миру, відсутності всяких катастроф, чи людьми організованими, чи природних, миру, перемоги. І все в нас буде добре, і все буде Україна. І здорових нирок. Здорових нирок, безперечно. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до нашої розмови про нефрологію, залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.